Італійська компанія Fincentieri та H Group з Об'єднаних Арабських Еміратів, створивши спільне підприємство, Mistral, одразу отримали замовлення на 10 патрульних кораблів. Як офіційно повідомила італійська компанія, мова йде про нову версію доволі вдалого класу Saetia у модифікації p 51 mr який класифікований як Offshore Patrol Vessels. Загальна вартість контракту оголошена у межах 400 мільйонів євро, тобто по 40 мільйонів євро за один легкий патрульний корабель. Варто зазначити, що на ілюстрації до повідомлення був зображений машеріб, корабель військовоморських сил Катару, також створений Фінчентіері, і який також класифікований компанією, як Афшор Петрол Веселс. Клас машеріб. Має довжину у 63,8 метра, максимальну швидкість до 30 вузлів, 7 днів автономного плавання, екіпаж з 38 осіб та доволі потужне озброєння. Попри свої розміри, він має повноцінний зенітно-ракетний комплекс ВІЛМАЙКА, на 8 пускових, 4 пускових екзесет ММ40 Блак 3 та 76 мм автоматичну гармату. Головна радіолокаційна станція корабля Леонардо Кроунес HP, Яка має стати частиною оновленого Семп ТНД. Варто зазначити, що згаданий клас САТА це менші кораблі з іншими задачами, які класифікуються як «Іншор Петрол Веселс». Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!